Справедливості від міліції вимагають львів'яни. Вже другий день поспіль активісти приходять під головне управління міліції Львівщини з плакатами. Так люди вимагають справедливого правосуддя та підтримують мешканців Миколаївщини. Мають бути покарані обов'язково винуватці. Має відбутися суд і вони мають отримати свої терміни. Ми апелюємо до свідомості. Всі бачать, що відбувається в державі. Всі бачать систему, яка не працює. Або, вірніше, яка працює для захисту тих, хто має силу. Треба щось робити, треба вирішувати, хто винен, хто повинен відповісти за те, що кожного року є резонансні зґвалтування дівчат в Україні. Я боюся міліції і я не хочу її боятися, тому що було прибагато випадків, там, як дуже кричущих про побої, там, так вже просто божевільних до цих зґвалтувань. І мені страшно, я коли бачу міліціонера, я просто думаю, хоч би не придбався, я не хочу цього відчувати. І я хочу знати, що коли я подзвоню у міліцію в якомусь критичному випадку, мене захистять, а не створять ще більші проблеми. Нагадаємо, 26 червня у селі Врадіївка на Миколаївщині жорстоко побили та зґвалтували 29-річну місцеву мешканку. У злочині підозрюють співробітників місцевого райвідділку міліції. Потерпіла впізнала кривдників. За словами жінки, це капітан міліції Євген Дрижак, лейтенант Дмитро Поліщук та таксист Рябиненко. Зараз вони намагаються уникнути відповідальності за скоєне.